Відбулося засідання комітету Верховної Ради з питань фінансів, і там доповіли різні керівники різних служб, зокрема Нацбанку, а також податкової. І вони запевнили, що і банківська, і податкова система буде працювати так, як має це робити в воєнний час. По-перше, гарантують, що в тій зоні, де немає небезпечних бойових дій, будуть працювати банки, і можна буде знімати до 100 Тисяч готівки ця інформація станом на 27 лютого. люте. Всі дійсно переживають, що буде з курсом. Зафіксували курс стабільний, який був на момент початку введення воєнного стану. Також Національний банк України пообіцяв забезпечити достатню кількість готівкових коштів, щоб всі банкомати, а також всі відділення банків, вже з понеділка мали достатню кількість ліквідності і щоб народ не панікував а міг зняти необхідну кількість грошей і розпорядити. Тися так, як їм потрібно, зокрема, можна було або купити щось для проживання, або допомогти українській армії. Також працює система СЕП: це система електронних платежів, і всі платежі на території України мають відбуватися фактично без збоїв. Завдяки цьому бізнес може розраховуватися між собою. Ви можете надсилати гроші на картку іншій особі. Ну і звичайно, що можна платити зарплату працівникам. До речі, гроші можна буде знімати не тільки в касі банку, а також в деяких супермаркетах та великих торгових мережах. В більшості вони мають Мають оголосити про це і має бути оголошення, що в них можна зняти готівку, але по інформації це точно сільпо і новус. Податково повідомили, що всі податки, які сплачені авансом, вони дуже їх цінують, і вони будуть відображати ці податки в картках по сплаті податків. Вони будуть належним чином зараховані. Також повідомили, що самі фатальні штрафи за. ПДВ, а також за РРО застосовуватися не будуть, оскільки до них прийшло роз'яснення від торгово промислової палати про те, що воєнний стан це форс-мажор. Вони цьому слідують і не будуть штрафувати. Що стосується податкової звітності, а також перевірок, звичайно, що це все скасовано та відмінено. По звітності дадуть додаткове ще письмове роз'яснення, і строки подачі звітності продовжать. До речі, ви писали і питали в коментарях, що з. Кредитом знову ж таки, якщо в когось є кредити, то, наприклад, Приватбанк оголосив про кредитні канікули. Сподіваємось, що долучаться і інші банки, але в будь-якому випадку можна взяти сертифікат торгово-промислової палати. Кредит не відмінять, але штрафи і санкції пені по форс-мажору з довідкою з торгово-промислової палати відмінять. Друзі, робота банківської та фінансової системи загалом це дуже важливий фактор, який допомагає підтримувати моральний дух, як населенню, так і військовим. Все поки що працює стабільно. Сподіваємось, так і буде працювати стабільно. Як бачимо, держава усвідомлює всі можливі ризики та фактори, та враховує їх і тримає систему стабільною. Тому, якщо будуть якісь ще важливі новини, я обов'язково про це повідомлю.